Анатолій Оверчук 3 роки працює рятувальником в місті Сарни. Чоловік неодноразово виїжджав на надзвичайні події, допомагав людям та навіть рятував життя. Нині ж допомога потрібна йому. У чоловіка медики підтвердили рідкісну хворобу. Хворому Оверчук Анатолій поставлений був 24 числа діагноз на основі імунофенотипування цитоморфологічного і цитохімічного дослідження клітин в кісткового мозку. Був виставлений діагноз апластична аплазія або гіпоплазія, що називається, кісткового мозку. Анатолію 27 років. Разом із дружиною Тетяною виховують сина Лева. Малюку всього 3 місяці. Майже відразу після народження дитини Анатолій дізнався про хворобу. Чоловік розповідає, напередодні лікував печінку. Декілька місяців провів у лікарні. Коли ж повернувся додому, йому раптово стало зле. З печінкою все краще стало, аналізи вирівнялися, але почалися кровоточити дьосна. Дуже так сильно, інтенсивно. І потім це вже дружина помітила, що дуже велика кровотеча була зранку після сна. І тоді вже й виявилось, мені почало в очах темніти, почало мене блідне тіло ставати. Я почав просто втрачати свідомість. Терапевтичного лікування аплазії кісткового мозку немає. Врятувати життя чоловіка може лише трансплантація кісткового мозку. Такої операції в Україні не роблять, натомість готові зробити у Білорусі. Але ціна питання – близько 200 тисяч доларів. Спочатку, як сказали за таку суму, реально в нас руки опускалися, я синя була. Я не знала, що робити, мене паніка була, моїх батьків, всіх паніка така була, що… Де таку суму? Це реально не гривні, не кредити. Де ми понабираємо такі гроші? Чесно, він каже, ти набереш кредити, позичаєшся людей, а потім, не дай Бог, що ти будеш з дитям всю життя, як ти віддаси ті гроші? Дружина додає, аби зібрати необхідну суму, готові продати все майно, будинок та автомобіль. Втім, і цих грошей буде недостатньо. Тому рідні та близькі Анатолія Оверчука просять усіх небайдужих допомогти зі збором необхідної суми. Переказати кошти на лікування чоловіка можна на рахунки, які ви бачите на своїх екранах. Ліліана Лапка, Олег Степанюк. У ритмі подій.